На одну туристичну родзинку у місті Рахів відтепер буде більше. Об'єкт під назвою «Водоспад здоров'я» відкрили на території Карпатського біосферного заповідника. Сюди, каже Ігор Кальба, завідувач музею екології гір, кожного року приїжджають близько 7 тисяч туристів з різних куточків України та світу. Така от атракція, вона надзвичайно збагатить їхні враження від відвідування нашого краю. Раніше це місце відвідували переважно місцеві, оскільки тут є дуже гарне джерело, так називаємо з-під Явора. Це дуже смачна вода, яку люди, навіть місцеві, наші працівники так само забирають собі додому. Про цей об'єкт ми мріяли. Це є мрія багатьох рахівчан, про яку нам нагадували і просили, щоб такий об'єкт був. Пам'ятаємо, що основне в нашому житті – це здоров'я. Базові речі для того, щоб ми мали добре здоров'я – це чиста вода і чисте повітря. Ми тут маємо все необхідне для того, щоб ми оздоровилися, прийшли сюди, поспілкувалися з природою, попили джерельної води і оздоровилися, ставши під наш водоспад здоров'я. Віктор Медвідь каже, що цей водоспад приваблюватиме туристів літом і навіть взимку. Наша чергова локація під час освячення води на свято Водохреща. Зараз всі бажаючі можуть переодягнутися, стати під водоспад і отримати порцію енергії від нашої матінки природи. Отримати свою порцію природної енергії вирішив і пан Михайло. Всім відомо, що джерельна вода навіть влітку дуже холодна, та чоловік каже, для нього ця температура комфортна. Можете не хвилюватися, я не замерзну, це не зима. Крім того, якщо врахувати, що я купаюся і зимою, то сьогодні це просто надзвичайно комфортна купіль. Почуваю себе прекрасно, чого бажаю і вам. Запрошую. Ініціатори такої туристичної родзинки переконані, ті, хто приїде у місто Рахів, обов'язково повинні спробувати джерельної води та помилуватись неймовірними краєвидами. Така атракція, вона дозволяє продвинути ідею оздоровлення на території нашого заповідника, тобто люди будуть загартовуватися, більше проводити часу на природі, своєю сім'єю, і відповідно, вони також захочуть відвідати нашу територію заповідника і, власне, наш музей. Об'єкт облагородили за 2 місяці, а от радувати місцевих та туристів він буде набагато довше, переконані у Карпатському біосферному заповіднику.